Зняли гранітні плити з іменами похованих більшовиків, бійців Червоної армії, партизанів та ексгумували рештки 8 людей. На площі Європейській у Вінниці тривають розкопки меморіалу Слави. Роботи розпочали 4 дні тому, у понеділок, каже керівник пошукової групи Володимир Харчук. Це складний об'єкт, порівняно навіть дуже складний, тому що, по-перше, тут, скоріше всього, нас чекає мінімум 2-шарове захоронення. Верхній шар використовуємо техніку для того, щоб зняти цей шар ґрунту, який був насипаний додатково при останній реконструкції того меморіального комплексу, який проводився в 70-х роках. Там буде насипу лишнього десь в межах метра, то саме захоронення, це первинне, буде 2-2,5 метри. Суспільному розповідає, ексгумацію рештків науковці проводять відповідно до археологічної методики. Працюють дрібним інструментом, фіксують положення тіл, шукають предмети, які допоможуть ідентифікувати людей, що поховані тут. Візуально і за допомогою металодетектора ми провіряємо ще саме захоронення. Можливо, є якийсь супровідний матеріал. Супровідний матеріал то може бути гудзики від одягу, особливо військового. Монети часто остаються в кишенях. Розкопками та дослідженням решток на цьому місці масового поховання займається пошуково-дослідницький центр «Доля» зі Львова. Його директор Святослав Шеремета каже, основна мета – завершити деколонізацію площі у середмісті Вінниці, перевірити архівні дані та перепоховати тіла людей. Ми зможемо підтвердити або спростувати ті архівні дані, які зараз проведені, які є досліджені. Доволі часто поховання, які робилися в радянський період, вони не відповідають тим даним і тим відповідним звітам, які проводяться по похованню. Це по нашій практиці вже було під час розкопок в певних локаціях і в певних територіях. Меморіали пам'яті у центрі міста – звична практика для радянської влади, розповідає вінницький історик Олександр Федоришин. Таким чином вона формувала ідеологічні погляди мешканців. Це була регулярна практика, вона стосувалась не лише Вінниці. В реаліях 20-х років це був інструмент маркування простору. Причому маркування простору з точки зору переможців. Це так, якби в Гостомелі, Бучі, Ірпені окупанти, підрозділи росіян, які могли б закріпитися там і загинули в цих боях, були б з почестями поховані в цих містечках і містах. І після того, через певний час, українці, які жили б в Гостомелі, Бучі, Ірпені за 70 чи за 100 років, приходили і казали, ну от, є люди. Це якщо ми говоримо про поховання 1920-х років. Перші захоронення тут відбулись у 20-х роках минулого століття, каже Олександр Федоришин. З перших відомих поховань ми маємо інформацію про пізню осінь, листопад 1920 року і близько 60 чоловік червоноармійців, які загинули в бою з українськими ірегулярними отаманськими підрозділами в районі містечка Вахнівка. Серед цих 60, там, близько 60 червоноармійців була велика кількість китайців. Ті, хто були мобілізовані в Червону армію, власне, воювали на стороні більшовицької Росії. Меморіал у центрі міста радянська влада формувала у декілька етапів. Є індивідуальні та братські могили. Усього на цьому місці поховано близько 150 людей. Другий етап цього місця пам'яті пов'язаний з 50-ми роками. Крайніми похованнями з точки зору наших теперішніх реалій стала зона поховань 70-х років, і це були вінницькі партизани і підпільники. Лариса або Ляля Ратушна, підпільник Юрій Курій, підпільники і партизани – Мельник і Кузьмін. За словами Олександра Федоришина, останки солдатів Другої світової та партизанів, які знайдуть у середмісті, перепоховають на вулиці Київській на території меморіалу борців із нацизмом, більшовиків – на сусідньому з меморіалом кладовищі. Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.